Ну що ж, друзі, доброго ранку знову вам кажемо. Повертаємося до вас. І як обіцяли, сьогодні до нас завітав в гості Павло Мельник, адвокат. Будемо з ним говорити про поняття, яке є відносно новим в українському законодавстві, в Україні загалом, але досить є поширеним. Це булінг. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Булінг. Ну, термін досить новий. У нас мало хто розрізняє це поняття, однак булінг, згідно з законом, яке введено в Кодекс України про адміністративні правопорушення, це є іншослова цькування, тобто дії умисні, повторювані, вчинені щодо фізичної особи, малолітньої, неповнолітньої або такою особою психологічного, фізичного, сексуального, економічного характеру, що завдали шкоди фізично або психічно такій особі. Термін цей загальний є, і що поняття треба визначити, чи це працівники освітнього стосується виключно працівників освіти. Тобто це як учні дошкільного віку, шкільного, студенти, це викладачі, це їх батьки учнів. Щодо цих всіх осіб цей термін застосовується. Відповідно, є за порушення або за вчинення дій з ознаками булінгу або цькування, іншими словами, застосовується адміністративна відповідальність, не кримінальна, у вигляді від штрафу до громадських і виправних робіт. Це вже залежить від важкості, так? Проявів. Так, значить, стаття, яка доповнена кодекс, має декілька розділів. Угу. Перший, найлегший, це вчинення особою цих дій, які ми тільки що назвали. Вперше, це відповідальність від 20 до 40, від 50 до 100, точніше, неоподаткованих мінімумів. Угу. Тобто це у нас неоподаткований мінімум складає 17 гривень. Угу. Це штраф 850 гривень і до 1700 гривень, або громадські роботи від 20 до 40 годин. В разі, якщо такі дії повторюються, або група осіб вчиняє такі дії, тоді відповідальність зростає від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів, тобто до 3400 гривень штраф, або громадські роботи від 40 до 60 годин. Крім того, в разі, якщо такі дії вчинені малолітньою і неповнолітньою особою, вперше, то притягається до відповідальності не сама особа, а притягається до відповідальності батьки. Угу. Теж у вигляді штрафу від 850 до 1700 гривень або громадські роботи. В разі, якщо це вчинено так само малолітньою, неповнолітньою щодо, або щодо малолітньої, неповнолітньої особи, то теж притягуються батьки, відповідно, винної особи. І штраф теж зростає до 3400 гривень. Варто відзначити, розділ статті має теж таку цікаву річ, як притягнення до відповідальності керівника закладу освіти. Тобто в разі, якщо керівнику закладу освіти відомі обставини цькування того чи іншого учасника освітнього процесу, і він не повідомив поліцію, то така особа, керівник, теж притягується до відповідальності у вигляді штрафу або виправних робіт. Варто, скажу теж, оскільки поняття громадські роботи, виправні, для глядачів, думаю, мало зрозуміли, так. Що це мається на увазі. Бо штраф – це, звичайно, сума коштів, яку необхідно сплатити. Але громадські роботи – це вид відповідної праці, який є безоплатним, яка винна особа виконує безоплатно, суспільно-корисні роботи, які призначаються, відповідно, органом місцевого самоврядування. Тобто це може бути навіть підмітання вулиць, наприклад. Якщо суд призначає 20 годин, то відповідно 21 повинен виконати конкретний вид роботи, який визначається органом місцевого самоврядування. А от мене цікавить, всі ми з вами, і ти, і ви вчилися в школі, і знаємо, що не тільки між однокласниками різні суперечки, цькування і так далі, чи захищені взагалі вчителі. Тому що знаємо історії навіть по Україні, там десь вдарили вчительку, побили стільцем і так далі. Чи учителі, наскільки в освітньому поняття, процесі? Поняття булінгу застосовується не тільки щодо або між студентами або учнями шкіл. Воно застосовується, ну, поширено так само, як студенти до вчителів учні, так вчителі до студентів. Тому це поняття розширено досить значна міра. Тому можу впевнено сказати, що це і вчителі теж захищені по цьому закону. А от скажіть, будь ласка, в порівнянні, наприклад, із минулим, там 10-20 років тому, які дії підпадали, точніше, такі дії цькування, наприклад, під який закон підпадали? Не було ще закону про булінг? Це врегульовано? І чи було це врегульовано? Питання – це не було врегульовано, але є ж досить значна кількість різних інших складів злочину, які підпадають під ті дії. Наприклад, якщо це дії фізичного характеру і потерпілому нанесена шкода,
у вигляді там синця або його вдарили, це вже кримінальна відповідальність може бути, якщо це особа, яка досягла віку, з якого може наступати кримінальна відповідальність. В іншому випадку, на жаль, закон не визначає, якщо це була, наприклад, малолітня особа, то це була виключно розмова з батьками, це кімната дитяча. Відповідальності фактично не було. От давайте, можливо, змоделюємо ситуацію, наприклад, там 12 років, окей, це 6 клас, і є жертва булінгу, так. І є, наприклад, однокласник чи однокласниця, яка цькує щоразу там образи і так далі. Не будемо переходити до фізичного там якогось насилля. Як діяти цій дитині, котра стала жертвою цього булінгу? Які кроки? В першу чергу, розуміти, це психологічний момент. Це ні в якому разі не треба переходити одразу до звернень, тому що швидше всього це проблема, яку можна вирішити в межах класу, школи. Для цього є педагог, це є вчитель в класі, який повинен спілкуватися з цими дітьми. Це є директор теж, який повинен мати вплив в школі, наприклад, якщо це йде мова про школу. І це питання разом між вчителями і батьками потрібно вирішувати. В разі, якщо це питання не можна вирішити або воно повторюється, то для цього є органи поліції, які відповідно мають реагувати на ці факти. Доказами таких фактів є відповідно пояснення самого потерпілого, пояснення свідків, оскільки булінг – це поняття дає трьох сторін. Це є той, який нападає, той, який захищає, або потерпіла особа, і відповідно, і свідки. Тому завжди є особи, які знають, бачили ці обставини, можуть повідомити. І крім того, можливо, зіпсовані речі самого школяра. Це теж підтверджують обставини нападу на нього. І ці обставини повинні бути повідомлені через керівництво закладу, а напряму батьками цієї особи до поліції. Поліція оформляє або дає оцінку цим даним. Якщо є ознаки складу адміністративного правопорушення, то відповідно складається адміністративний протокол, який надсилається до суду. До місцевого суду, який на протязі 15 днів повинен цей протокол розглянути і прийняти рішення, є відповідальність винної особи або немає. Якщо є, то означає притягнення до відповідальності в межах санкцій, про яку ми говорили. Санкція – це від 20 найменша міра покарання, від 50, точніше, найменша міра покарання, від штрафу 850 гривень і до громадських робіт. От ви казали про те, що дія закону поширюється і на, наприклад, вчителів чи дирекцію школи, котрі бачать проблему, але не вирішують її. Чи поширюється вона на дітей, які, наприклад, бачать це все, і плюс ще й може засвідчують це на теле, якісь свої на свій якісь гаджет і так далі, як це часто буває. Нібито в жарт, але це взагалі не жарт. Як робити, як бути з цими дітьми, чи вони понесуть якусь відповідальність? Булінг знову ж таки включає в себе поняття цькування, в тому числі це може бути розміщення будь-яких компрометуючих речей в засобах масової інформації, чи в ЗМІ, чи в соціальних мережах, як це досить ми маємо факти підтверджені багато. Тому, якщо є ознаки таких обставин, і ця особа є винною, і це дії повторювані, тут має значення але саме повторюваність цих дій, тоді ця особа теж буде нести відповідальність. Тобто, такі дії, але такі дії оцінює суд. Ні поліція, ні вчитель не може дати оцінку, що особа є винною. Тільки суд може визнати особу винною в тих чи інших правопорушеннях. Зрозуміло. Як часто, чи взагалі до вас звертаються з такою проблемою, зверталися, можливо, яка тенденція? Ну, оскільки нас ці зміни недавно, тільки в січні набули чинності, це там незначний час минув, тому ця проблема поки що не набуло такого розголосу, мало хто знає ці обставини, тому добре це поширення такої інформації чи засоби масової інформації, для того, щоб батьки знали, що потрібно діяти, тому що бездіяльність є найгіршою справою в цих речах. Звернення щодо такі дії, булінг в школах, це вони часто носять характеру мінімального, де дитина є пригніченою, однак шкода суттєва, наприклад, побої не зняти. От раніше тільки фактично побої могли бути підставою для притягнення там винної особи до відповідальності. Ми там знаємо, чи засоби масової, там, де, наприклад, навіть вчителі вчиняли якусь там побої щодо дітей. Ці всі обставини навіть зафіксовані на камери тих самих дітей. Тому ці обставини повинні бути розслідувані, повинні дати їм оцінка, винні особи мають нести відповідальність. Доповню вас те, що вчителі не несуть відповідальності за неповідомлення про обставини булінгу, оскільки
тільки керівник за визначеною статтею, тільки керівник закладу освіти несе відповідальність. Однак є шкільна ієрархія, наприклад, то люди мають повідомляти обставини і факти, відомі їм, директору. І в разі, якщо не повідомляються такі факти, то той вчитель може бути притягнений до відповідальності по закону про працю, а не щодо статті про булінг, наприклад. Ну, взагалі, ваша особиста думка, наскільки це все буде працювати, наскільки це вчителі не сприймають як норму, наскільки вчителі будуть повідомляти, і загалом, чи буде працювати це все? Це прекрасна практика європейська, вона є міжнародна і давно працює вже. В нас це поняття потребувало ще значно раніше закріплення законодавчого, воно зараз є. Я думаю, вона на користь буде багатьом працівникам освіти, оскільки ті ж самі вчителі не знали, як діяти в таких ситуаціях і намагалися якось ці конфлікти, які виникають в школі, наприклад, якось самі там зменшувати. Однак тепер на допомогу їм є закон, і в разі таких обставин вони можуть звертатися до керівника закладу освіти, а той, в свою чергу, до працівників правоохоронних органів, які мають реагувати, які захищатимуть права, свободи осіб. Дякуємо дуже гарно за таку цікаву розмову. Я думаю, що на змітку варто собі взяти такі речі. У нас у гостях був Павло Мальник, адвокат. Говорили ми про таке поняття як булінг. Так, хочу ще додати, що більше про нього ви дізнаєтеся в неділю у підсумковій програмі «7 днів», а також психологічні моменти. Психолог розповідатиме, до чого може взагалі призвести ігнорування цієї проблеми. Прощаємося з гостем, дякуємо йому ще раз, але не прощаємося із вами. Попереду у нас все тільки найцікавіше.